Доброго ранку, дорогі друзі! Зараз я знаходжуся біля старого ботанічного саду. Іду я на вулицю Жилянську, 146, працювати перед мікрофоном. Ви знаєте, я вам багато розповідала, що я озвучую, дублюю мультики, фільми, себе в кіно. А от на замовлення театру таку роботу буду робити вперше. А ось і Жилянська, 146. Бачите, старий будинок. Дуже гарний. Ну що ж, я так розумію, тут багато офісів, але мені потрібен один. Вокс Україна. Так, студія готується. Текст виведений на екран. Так що, я буду писати і мене будуть знімати? Так, суть у тому, щоб ви прочитали фрази, це реальні фрази українських політиків, так. За ось цими сімома емоціями. Ага. От, і якщо можна, при записі ви озвучите спочатку емоцію, а потім з цією емоцією читаєте речення. Угу. Камера є. Угу. Можна? Можна. Так. Щастя. Іде дощ, дерева мокрі. Приємне здивування. Іде дощ, дерева мокрі. Нейтральна. Іде дощ, дерева мокрі. Сум. Іде дощ, дерева мокрі. Огида. Іде дощ, дерева мокрі. Страх. Іде дощ, дерева мокрі. Злість. Іде дощ, дерева мокрі. Угу. Щастя. Шановні колеги, з цієї трибуни постійно звітують урядовці про подолання коронавірусу в Україні. Звісно, це надзвичайна проблема, але ми бачимо, що уряд не може впоратися із динамікою захворюваності та вакцинування. Приємне здивування. Шановні колеги, з цієї трибуни постійно звітують урядовці про подолання коронавірусу в Україні. Звісно, це надзвичайна проблема, але ми бачимо, що уряд не може впоратися із динамікою захворюваності та вакцинування. Нейтральна. Шановні колеги, з цієї трибуни постійно звітують урядовці про подолання коронавірусу в Україні. Звісно, це надзвичайна проблема, але ми бачимо, що уряд не може впоратися із динамікою захворюваності та вакцинування. Можете ще раз почитати? Переговорить, запнулась, да. Шановні колеги, з цієї трибуни постійно звітують урядовці про подолання коронавірусу в Україні. Звісно, це надзвичайна проблема, але ми бачимо, що уряд не може впоратися із динамікою захворюваності та вакцинування. Сум. Шановні колеги, з цієї трибуни ми постійно... Шановні колеги, з цієї трибуни постійно звітують урядовці про подолання коронавірусу в Україні. Звісно, це надзвичайна проблема, але ми бачимо, що уряд не може впоратися із динамікою захворюваності та вакцинування. Огида. Шановні колеги, з цієї трибуни постійно звітують урядовці про подолання коронавірусу в Україні. Звісно, це надзвичайна проблема, але... Ми бачимо, що уряд не може впоратися з динамікою захворюваності та вакцинування. Страх. Шановні колеги, з цієї трибуни постійно звітують урядовці про подолання коронавірусу в Україні. Звісно, це надзвичайна проблема, але ми бачимо, що уряд не може впоратися з динамікою захворюваності та вакцинування. Злість. Шановні колеги, з цієї трибуни постійно звітують урядовці про подолання коронавірусу в Україні. Звісно, це надзвичайна проблема, але ми бачимо, що уряд не може впоратися із динамікою захворюваності та вакцинування. Страх. Це дозволить Україні отримувати інше офіційне фінансування, покращувати умови доступу до міжнародних ринків капіталу, а також підтримувати інтерес інвесторів до українських активів. Злість. Це дозволить Україні отримувати інше офіційне фінансування,
покращувати умови доступу до міжнародних ринків капіталу, а також підтримувати інтерес інвесторів до українських активів. Злість. Щиро вітаю всіх присутніх на традиційній зустрічі за результатами засідання правління Національного банку України з монетарної політики. Злість. Перше – це космічна програма. Україна вже 5 років живе без документа, який визначає пріоритети держави у космічній сфері. Містив би перелік проєктів, обсяги фінансування і завдання науковцям. Космічна сфера не може управлятися раптовими рішеннями, бо розвиток цих технологій планується на 15-20 років наперед. Завдання уряду і космічного агентства – підготувати документ, а наша задача – його прийняти законом. Люди добрі, процес закінчено. На це мені знадобилося 2,5 години. Відведено було 3. Тобто я справилася на півгодини швидше все ж таки. Ну, прекрасно. Ви задоволені? Ця акторська робота знадобилася для розробки нової програми штучного інтелекту. Можливо, він колись зможе розрізнити, з яким внутрішнім наповненням говорить свій текст той чи інший політичний діяч. І, можливо, колись ми зможемо завдяки цій програмі зрозуміти, чи правду говорить майбутній президент. Ми, актори, зробили свій внесок у майбутнє, а ваш вибір попереду.